Вільні народи, вільної країни сьогодні був один з тих днів, які дозволяють впевнено говорити, що з нами увесь світ вранці. Говорив з його святістю Папою Франциском про пошук миру для України, для нашої держави, про звірства окупантів, про гуманітарні коридори до оточених міст. Подякував його святості за чітку і сильну позицію проти війни і за молитви за Україну. Запросив відвідати. Нашу державу у цей найвідповідальніший час вірю, що зможемо організувати цей важливий візит, який однозначно підтримує кожного з нас, кожного з українців. Звернувся сьогодні до обох палат італійського парламенту, відчув максимальну підтримку. Щире тепло у словах, закликав Італію посилити санкції проти Росії, проти їх режиму і міцно вдарити по всім російським діячам, які відповідальні за цю війну, за війну проти нас. По їх нерухомості, по їхніх рахунках і яхтам тощо, по їхніх звичці заробляти війною, а жити і відпочивати подалі в Європі, де мирно і затишно, впевнений, нові санкції будуть. будуть вже цього тижня і вдячний Італії за підтримку членства України в ЄС. Говорив з президенткою Словаччини Зузаною Чапотовою про нашу співпрацю та про нашу безпеку, про розвиток України з усіма разом в Європейському Союзі. Важлива розмова відбулася з прем'єр-міністром Канади. Продовжуємо координувати позиції напередодні самітів НАТО і Великої Сімки. Які відбудуться вже цього тижня? Джастін Трюдо підтримає нас особливий аспект це безпекові гарантії для України. Життєво потрібні і не тільки нам, але й усім сусіднім країнам через нашу безпеку, яка Сцементує мир на сході Європи. Я вдячний міністру закордонних справ Греції, який першим серед європейських офіційних осіб вирішив підтримати роботу наших гуманітарних коридорів у Маріуполь, щоб врятувати наших людей з міста і довести туди гуманітарний вантаж, дуже важливий для кожного і кожної. Станом на цей день у місті перебувають близько 100 тисяч людей у нелюдських умовах в повній блокаді. Без їжі, без води, без ліків, під постійними обстрілами, під постійним бомбардуванням. Вже не перший тиждень. Ми намагаємося організувати стабільні гуманітарні коридори для маріупольців. І майже всі наші спроби, на жаль, зриваються російськими окупантами, обстрілами або свідомим терором. Сьогодні одна з гуманітарних колон була просто захоплена окупантами на погодженому маршруті, до речі, біля Мангуша полоні опинились працівники ДСНС і водії автобусів. Ми робимо все, щоб звільнити наших людей і розблокувати рух гуманітарних вантажів. Ось чому я вдячний, коли представник Європейської держави високого рівня погоджується особисто долучитись до гуманітарної місії. Очікуємо реалізації цього задуму керівника Грецької МСС вже найближчими днями, попри всі складнощі за сьогодні. Все ж таки вдалося врятувати сім тисяч маріупольців. Завтра продовжимо цю важливу роботу. Наші представники намагаються домовитись про гуманітарні коридори ще й у Київській, у Харківській, Запорізькій у Луганській областях. Ще одна важлива новина: створений онлайн інструмент для усіх, хто може і хоче допомогти з гуманітарними вантажами для України тільки за два минулих тижні в нашу державу надійшло вже більше 100 тисяч тонн гуманітарної допомоги. Ці вантажі швидко розподіляються через спеціальні хаби для регіонів, але звернень ще більше ще більше можливостей, ще більше роботи. Тому щоб максимально спростити процес, створений сайт help.gov.ua. На сайті можна дізнатися, як придбати, як відправити і кому адресувати гуманітарний вантаж. Це для кожного хто хоче долучитись, для кожного хто може допомогти в Україні і всьому світі, щоб допомога йшла постійно, постійно 24 на 7 Наші збройні сили сьогодні порадували знову Чорнобаївка, знову розгром окупантів. Знову збиті російські літаки, особливо важливо бомбардувальник над Маріуполем. І так буде з кожним, хто вбиває наших людей, мирних людей на нашій мирній землі. Хочу ще раз повторити усім російським льотчикам, які не думають, який наказ вони виконують. Вбивство цивільних це злочин, крапка, і ви будете відповідати в будь-який спосіб сьогодні. Чи завтра це менш важливо? Головне, що неминуче, продовжуємо працювати на різних рівнях і заради того, щоб спонукати Росію до миру, до припинення цієї. Жорстокої війни працюють українські представники в переговорах, які продовжуються фактично щоденно, складно, дуже часом скандально. Але крок за кроком йдемо вперед. Також я вдячен усім міжнародним посередникам, які борються за Україну, за Європу, за правду, які доносять в Москву реальну картину. Чесно і спонукають дивитись реалістично на те, що відбувається у боях, і на те, що світ не зупиниться у захисті правди, нашої правди цього тижня. Три важливі саміти: Великої сімки НАТО і ЄС. Нові пакети санкцій, нова допомога. Будемо працювати, будемо боротись як тільки ми можемо до останнього хоробро і відкрито. На всіх цих майданчиках з повною енергією на результат з усіма нашими силами, і не втомимось, відпочинемо, коли переможемо. А це точно буде. Слава усім нашим героям! Слава Україні!